Дніпро – театр опери та балету. Понад 200 людей. Рідні, друзі, колеги прийшли попрощатися з Михайлом Лисенком. Серед них і пані Раїса. Жінка розповідає, Михайла пам'ятає ще з малку, а коли дізналася про його раптову смерть, була шокована. Він дружив з моїм сином. І така доля в нього дуже важка. Мій син помер, у нього інсульт у сина, а в цього інфаркт. Мені дуже шкода його. Я такої доброї людини ще не бачила в житті. Він всім іде на поміч, син. Це моя друга дитина була, це мій другий син. Все, нема синів. Не може повірити у втрату і подруга сім'ї пані Анна. Він ніколи не був отакий. Друзі у нього як були з дитинства, з школи, от з цими вони залишилися. Дуже любив допомагати людям. Тварини – це були його другі діти. В нього було дуже багато собак, доберманів. І він їх все викохував, десь підбирав. Це, мабуть, вже третій інфаркт, який свалив його остаточно, зник. Михайло Лисенко народився у Німеччині, але освіту отримав у Дніпрі. До 2014 року мав бізнес у Криму, а після російської окупації розпочав кар'єру у мерії Дніпра. Був директором департаменту благоустрою та інфраструктури, міським депутатом, заступником мера. Останню посаду займав до 2023 року, а у 2024-му склав депутатський мандат. Він цим жив. І роботою 24/7. Окрім того, що він комунальником був. Дуже гарним спеціалістом і взагалі, як людина, він був відповідальним і хорошим. І пташок, і котиків, і собачок усіх брав під своє крило, оберігав. І від початку повномасштабного вторгнення усім допомагав. Знайомі Михайла додають, він був зоозахисником. Журналісти відкритого зібрали ще кілька фактів із життя екс-заступника. Як він обіцяв, 30 тисяч гривень за затримання живодера. Врятував від вбивства собак, яких хотіли вивезти до Харкова. Та ініціював будівництво комунального притулку для тварин, який став одним із найбільших на Дніпропетровщині. Пов'язують ім'я Михайла із резонансним капремонтом центрального мосту. Майже 3 роки робіт, заміна підрядника зі скандалом, подвоєння кошторису і заочна підозра у розкраданні коштів. Ще запам'ятався особливим спілкуванням з дніпрянами у соцмережах. Зокрема, на своїй сторінці у Фейсбуці публікував деякі звернення від містян. «Коли буває сильний вітер, гілля стучить мені у вікно. Сусід палить на балконі і дим задуває нам у вікно. На Фрунзенському смердить листям, що опало. Банкомат видав гроші з помилкою». Останній пост Михайла був у травні цього року, а у ніч з 6 на 7 жовтня Михайло Лисенко помер у кареті швидкої допомоги, не приходячи до тями. У нього стався інфаркт на 47-му році життя. Альбіна Гриненко, Руслан Герасименко, Open News, телеканал «Відкритий».